Період укладання медичних декларацій подовжили. Заключити договір з лікарем первинної ланки можна впродовж всього 2019 року. Ті, хто цьогоріч не підпишуть декларацію з лікарем, не зможуть отримати безоплатну допомогу від вузькопрофільного спеціаліста без направлення лікаря-терапевта чи педіатра. З 2020 року чітко вступає в силу інше законодавство, де лікар вторинки може вже не прийняти людину з вулиці, лікар вторинної ланки, лише за направленням з первинки і лише за виключенням стану, який потребує невідкладної медичної допомоги.